Використовуючи платформу My English Lab, ви можете завантажувати для учнів власне додаткове домашнє завдання – документи у форматі Word, PDF або малюнки. Для того, щоб додати власні ресурси до курсу, перейдіть на вкладку Settings – Course Management. У списку оберіть потрібну групу та натисніть Manage. Відкрийте вкладку Manage Resources. Ви маєте 100 МБ вільного місця для ваших файлів. Натисніть Add Resource, щоб завантажити файл. Введіть назву завдання та оберіть файл з комп'ютера. За необхідності додайте коментар для учнів та підтвердьте наявність прав на використання даного файлу. Натисніть «Upload file», щоб додати файл до курсу. Для того, щоб учні побачили доданий файл, відмітьте його позначкою «Show». Учні побачать ваші файли на вкладці «Course» Teacher Resources.